На протяжении нескольких недель я вел переговоры с министрами иностранных дел Украины, России и Франции, и я очень рад, что мы договорились про встречу в нормандском формате. Она пройдет 11 июля в Берлине. Будем говорить про ситуацию в Украине, про развитие Минского процесса и в общем про дальнейшее развитие событий. Каждый министр должен сделать свой вклад в обсуждение вопроса миротворческой миссии ООН. Но хорошо уже то, что есть общая мысль про необходимость такой миссии. Це має бути справжня місія, а не фейк, як це типово для Росії. Те, що ми бачимо зараз, Росія прагне легітимізувати свій протекторат на Донбасі і продовжувати дестабілізувати нас. Вільні і чесні вибори можуть відбутися тільки коли міжнародне співтовариство перебере контроль над окупованою територією і буде готувати її саме до таких виборів. Другим, виключно важливим для мене питанням буде звільнення політичних в'язнів і наших заручників. Це фантастичні люди, які в таких умовах, в яких вони є, в російських в'язницях, готові боротися не тільки за себе, але й за всіх, як, зокрема, Олег Сенцов.